Багато хто думає, що жіночий стан – це бути м'якою, усміхатися або просто включити сексуальність, але це повна неправда. Жіночий стан – це не про дихати маткою і не про магічні ритуали. І навіть не про те, що подобатись усім чоловікам. Це стан нервової системи. Дослідження нейробіології показують, коли жінка знаходиться у хронічному стресі, організм підвищує кортизол, а кортизол блокує почуття задоволення, сексуальність і інтерес до життя. Коли нервова система переходить у стан безпеки, мозок починає виробляти дофамін, як мотивацію, окситоцин, відчуття безпеки, серотонін, як стабільний настрій. Саме тоді жінка стає живою, магнетичною і привабливою. Тому жіночий стан – це не роль, це внутрішній порядок у психіці і у тілі. І коли він є, жінці не потрібно намагатися бути привабливою. Вона стає нею природньо.